В разі нічийного рахунку ми з вами без овертаймів одразу будемо дивитися серію булітів. Але поки що до цього далеченько, а ось до першої закинутої шайби в цьому матчі вже дуже близько, дуже гаряче, і щойно ми з вами її побачили. Дніпровські білки виходять вперед після своєї затяжної атаки. Вони знайшли зручну позицію для китка з середньої дистанції в дальній правий кут. Відправляється шайба. Ще раз давайте на повторі подивимось. Ось такий кистьовий кидок. Ну і дуже класно вдається влучити дійсно в дев'ятку з-під захисника ще. Ну і в цьому моменті Марина Лисенко не врятувала свою команду. Відзначаємо ось такий кистьовий кидок. Закидання в чужу зону не проходить. І знов контратака від білок. Тут можна і кидати, можна і передачу віддавати. Є кидок і є шайба в воротах. 4-0. Знов Ірина Ратушна відзначається дуже класним китком на незручній висоті для голкіпера. Прибирає на зручну і кистьовим в дальній кут. Кидок по воротах і шайба в воротах 5-0 стає рахунок. Спочатку була спроба від синьої лінії, шайба так не кваплячись проскочила за лінію воріт, а потім звідти передача під кидок і одразу з гострого кута, але з набагато більш зручної вже дистанції. Кидок в один дотик, ось давайте ще раз з цього ракурсу подивимось. І в ближній кут шайба проскочила біля стійки, є поруч із ногою Марини Лисенко. Лише одну додали до свого активу. А ось зараз і другу, і це вже 6-0. Дуже красиво, як закидає в цьому моменті Поліна Лубінець. Сама радіє такій шайбі, і давайте будемо насолоджуватися нею на повторі. Швидкий вхід в зону. Втікає від захисників, прибирає майже трьох і потім, виїхавши на п'ятак, з незручної перекладає і відправляє на протиході у ближній кут. Дуже красиво, дуже. І знов, яка класна шайба влітає у ворота автомобіліста і знов відзначається Поліна Лубінець. Посміхається, радіє, приймає вітання своїх партнерок. Ну і дійсно є з чим привітати. Давайте подивимось, як із власної зони розпочинає цей рейд. Виходить з власної зони, перетинає нейтральну, входить до чужої, втікає від суперників і з незручної під поперечину відправляє цю шайбу. Дуже видовищний гол. Ну і вже куражиться дніпровські білки.